Півстоліття в родині Улашинів займаються вирощуванням троянд. У їх теплицях за містом росте більше 40 тисяч саджанців цих квітів 35 різних сортів. Наша родина з 68-го року вирощує троянди. Це ще моя бабка з дідиком почали справу, батько продовжував. Загалом приблизно 60 сотин в теплицях у нас в троянді. Цією справою в родині займається вже третє покоління. Чоловіки квіти вирощують, а жінки продають. Працюю я, батько, мама і моя жінка. Всіх є своя функція. Я з батьком займаюся вирощуванням, мама займається оптовим продажем, а жінка в магазині якби продажем квіти. Щоб вирощувати троянди, однієї любові замало. Ця делікатна квітка вимагає постійного догляду та уваги. Здебільшого чаклує над рослинами батько. Що роблю? Почти все, можна казати. Ріжу рози, чищу, дикі вибираю, поливаю, обрабатую. Це така робота досить не із легких. Тут критерії до троянд, нішній вид, рост, колючки – це дуже важливо, бо є вже сорта, які взагалі без колючок. У нас два сорта таких, які без колючок. У теплицях для квіток підтримують потрібну температуру та вологість, лікують троянди від хвороб та захищають від шкідників. Особливо важко переносять рослини спекотне літо та засуху. Дуже люблять влагу, хорошу погоду люблять, ну, надмірно хорошу. Зараз цей сезон трохи важкий, тому що суха погода і дуже багато шкідників цей рік. Ну, треба досить багато обробляти, так як вони хворіють. Люблять догляд, треба їх чистити, щоб один бутон ріс. Вирізати треба, є як сліпі ростуть. Навесні поміж кущів висаджують тюльпани. Робота у теплицях триває весь рік. До покупців троянди потрапляють буквально із грядки. Зрізані квітки також потребують особливих умов. Тож після сортування троянди відправляють у спеціальну кімнату, де дотримують для них необхідну температуру. Тут ми зберігаємо готову продукцію. Щодня зрізаємо свіжі квіти. Важливо для квіток отримувати потрібну температуру, це від 3 до 6 градусів. Продають квіти у своїй крамниці, оптом постачають в інші куточки нашого краю. Майже весь прибуток вкладають в утримання та розвиток підприємства. Тепер важко, ціна не помінялася, так як ми все і купуємо в валюті, ну, плюс робота. Обрізати треба, багато людей треба такі об'єми обрізати. Каже, сподівалися, після карантину все налагодиться, та потім почалася війна. Розуміли, що квіти не є товаром першої необхідності, та полишити все не змогли. Перші рози ми гріємо 3 місяці приблизно, і це дуже великі затрати. І так, як ми виграли, і коли війна ся розпочала, то ми дуже переживали, що як буде далі, як ми будемо реалізувати, тому що цей товар портиться і маємо тиждень-півтора реалізувати максимум цей товар. Але слава Богу, що так є, що можемо содержати якби, наш бізнес, робочі місця не скоротилися і можемо продовжувати працювати. Мріє, щоб вирощуванням троянд займалися його діти. І вони продовжили справу, якій навчили його батьки. Хочу максимально розширити справу сімейну. Я дуже сподіваюся, що і мої діти будуть продовжувати, так як ми з батьком построїли цей об'єкт разом. І будуть все розвивати. Я був гордий за ними.